Не все за гроші. В мовній школі Ола запрошують на безкоштовні курси. Вчитимуть польської та іспанської. У нас стартує соціальний проєкт «Курси для старшокласників, які належать до одної з пільгових категорій». Обов'язково потрібно, щоб дитина принесла довідку, там, яка посвідчує її належність до тої чи іншої категорії. А багатодітних сімей, діти сімей переселенців, діти сімей воїнів АТО та діти з малозабезпечених сімей. Курс стартує 1 жовтня і він буде тривати 7 місяців, тобто закінчується 1 травня. Заняття відбуватимуться 2 рази на тиждень. Це з польської мови, наприклад, у нас буде понеділок, середа на 3-ю годину, і з іспанської мови середа, п'ятниця на 3-ю годину. Директор мовної школи Валентина пояснює, на курс запрошують саме старшокласників, аби допомогти їм обрати майбутню професію. Вони мають зробити вибір, дуже важливий в своєму житті, та, професію. Тому вони, ті, які старшокласники належать до цих пільгових категорій, можливо, вони за весь період навчання не мали змоги відвідувати якісь курси і спробувати вивчити ту чи іншу мову. А тут вони можуть спробувати і зрозуміти, можливо, їм сподобається, і вони захочуть поступити на лінгвістику, та, звичайно, польської чи іспанської мови. Приходьте, записуйтесь. А це Сергій Толстіхін – велоактивіст, мандрівник та викладач польської мови. І саме йому належить ідея безкоштовного курсу. Всі гроші в світі не заробиш, а частинку себе завжди люди не то, що можуть, а мусять віддати суспільству. На щастя, польська мова вона відносно легка, гарно українцями вчиться. І, що важливо, це дуже затребувана сьогодні мова. А ще Сергій запевняє, без справжньої мотивації у цій справі ніяк. Група розрахована десь на 12, максимум 15 дітей. Це досить багато, це більше, ніж стандартна група, але ми хочемо просто якомога більше кількості дітей ці безкоштовні знання дати. Часто батьки відправляли дітей, іди повчи, бо безкоштовно, а діти не зовсім мали мотивацію вчити. Того цей курс ми вимагаємо від дітей, щоб вони вчилися. В мовній школі кажуть, готові взяти в групу й дітей молодшого віку. Головне – це серйозні наміри та бажання вчитись. А ще тут раді бачити не лише пільговиків. Усіх, хто хоче підтягнути свою англійську, запрошують на розмовний клуб. Теж абсолютно безкоштовно. Проходять безкоштовні заняття для усіх бажаючих. Школярів, дорослих, всіх, хто хоча б трошечки володіє англійською мовою, бажає її або підтримувати, або поглибити свої знання. Заняття проходять ось в такому неформальному стилі, зазвичай ось тут, тобто всі собі сідають на крісла, на пуфіки і розмовляють. З вівторка по п'ятницю о 7-й годині. Більш того, усі заняття проводять носії мови волонтери з США. Специфікою нашої школи є те, що ми вважаємо, що вивчення мови не може відбуватися без спілкування з носієм мови. Є можливість не просто поспілкуватися англійською мовою, але відчути, да, почути ту справжню американську мову, намагатися її копіювати. Що ж до пільгових курсів, то записатись на них можна безпосередньо в школі ОЛА. Часу маєте до 1 жовтня, саме тоді відбудеться перше пробне заняття. Учбовий заклад ви знайдете в самому центрі Хмельницького за адресою провулок Пекарський, 6. Надія Куриляк, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.